Наші війська на оборонних рубежах відповідають вогнем лише тоді, коли точно знають, що від обстрілів не постраждають мирні жителі. Тобто в житлові квартали, з яких гатять окупанти, наша артилерія не цілить. А російські найманці не припиняють це робити. Станом на вечір 54 обстріли від початку доби. Майже усі з важких гармат і мінометів. За даними Національної поліції, внаслідок обстрілів у Зайцевому загинуло двоє військовослужбовців. Ще четверо армійців поранені. Під ворожим вогнем не лише військові, а й цивільні. У Новолуганському від обстрілів загинув мирний житель. Через обстріли на Донеччині за добу без електропостачання чи води залишилося понад 43 тисячі людей. Також пошкоджені всі вхідні і вихідні лінії електромереж Луганської ТЕС у Щасті. На підприємстві горить склад паливно-мастильних матеріалів. Теплоелектростанція зупинила роботу. За попередніми підрахунками, понад 10 тисяч жителів на Луганщині нині без електрики, води та опалення. Люди вимушено ховаються у підвалах. Керівництво області вважає її обстріл та завдану шкоду надзвичайною ситуацією державного масштабу. Репортаж із Луганщини підготувала Вікторія Ковальова. Новотошківське населений пункт, який нині не шкодують окупанти, обстрілюють не лише село, а й під'їзди до нього, щоб унеможливити виїзд звідти цивільних. Дуже страшно. І кінця і краю цьому немає. Паніка і страх – так свої відчуття нині описують жителі Новотошківського, яке від вечора неділі опинилося на прицілі окупантів. Російсько-терористичні війська із 120-міліметрових мінометів цілять просто по населеному пункту. На початку 20-ї години розпочався обстріл з жилих будинків, в яких мешкають цивільні люди. Міни впали от напроти будівлі в 20 метрах. Галина каже, вже збиралася відпочивати, коли просто під її вікнами вибухнуло. Лежу, як бахне, я вскакиваю, речі свої хватаю до сусідів на третій етаж. І всі ж почали хвилюватися, сусіди теж таблетки каплі п'ють, оно ще бахне, ой, кошмар. А потім почали, ну, стихло, почали ходити, смотрети, боже, везде стекла, по під'їзду дірки в окнах. Галина не постраждала, а ось її сусідку доправили до Лисичанської лікарні. Жінка отримала акубаротравму і вибухової хвилі кинула. От після чого вона була евакуйована саме цивільною швидкою допомогою. Напроти нас світова будівля, прибула дріт високовольтний, в зв'язку з чим пропало світло в населеному пункті. Світло, зв'язок, вода. Представники гуманітарних місій від ранку понеділка оцінюють руйнування. Повреждені лінії електропередач і повреждено два жилих дома. В двох жилих домах повреждено остекління, в п'яти квартирах дуже сильно повреждено остекління цього дому. Ми оказали допомогу, видали тарпаулін. Ліцей у Новотошківському через карантин навчається дистанційно. Батькам вихованців дитсадка порадили через обстріли залишити дітей вдома. Страшно, звісно, тому що ти коли сидиш вдома, не знаєш, де воно впаде, а в тебе діти, а треба збиратися. А куди їх збирати, куди з ними бігти? Тому вдома сидимо, наклали одіял. В околицях Новотошківського і зараз гучно окупанти накривають мінометним вогнем позиції Збройних сил. Така ситуація тут зберігається від четверга. Вони ведуть вогонь так само зі своїх житлових кварталів. Тобто населений пункт, в якому проживають цивільні люди, вони розміщують там вогневі позиції безпосередньо біля будинків, так щоб ми, певно, не могли дати вогонь у відповідь, розуміючи, що там знаходяться цивільні люди. Прострілюють шляхи окупанти до навколишніх сіл. У неділю під обстріл потрапив автомобіль гуманітарної місії «Проліска», який повертався після допомоги цивільним із Врубівки. Ми уїжджаємо, за нами тягнеться шлейф розривів снарядів. По Новой Ивановке есть там такой населенный пункт. Мы остановились, когда мы понимаем, что мы выехали с зоны обстрела, мы остановились для того, чтобы предупредить автомобили, которые двигались в направлении Попасной, предупредить, чтобы они не ехали, потому что опасность присутствует. Поки спілкуємося, Лариса отримує чергове повідомлення від цивільних. Опять произошел обстрел населенного пункта Врубовка. Очень много, говорят, квартир сегодня пострадало. Артилерійським снарядом було пошкоджено лінію електропередач, газовідвід, фасади, вікна та паркани 10 житлових будинків. Також внаслідок обстрілу міста Щастя відбулось влучання в насосну станцію номер 1 комунального підприємства «Жилбудсервіс».
Без водопостачання залишилось близько 10 тисяч абонентів. Також припинено теплопостачання. Також у Щасті через обстріли окупантів сталося займання та вибух на заправці Луганської ТЕС. Крім того, в районі Золотого снарядом перебило водогін, який подає воду і на окуповані території. Розпочати відновлювальні роботи комунальники не можуть через продовження обстрілів. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.